Він був справжнім господарем у своєму будинку та завжди допомагав сусідам. Таким згадує Володимира Тютюнжи його своячка Домінікія Македон. Чоловік загинув внаслідок обстрілу села Біленьке 7 жовтня. В його будинок влучив російський снаряд. Якраз він зарядку зробив, він такий був дуже пунктуальний. Він встане, зарядочку зробить, побігає, все, піде, живності, там кроліків його все подає. І заходить у хату, і по всій вірятності, що він вже пив чай. І оце воно влетіло в кухню. Домінікія розповідає, Володимир був сам у будинку, а його дружина Марія за день до обстрілу виїхала на захід країни, аби навідати родичів. Ми поїхали до другої сестри, і плем'яник там із фронту прийшов при смерті, щоб побачити його. Поїхали туди, і не до... якраз ніч, цю ніч проїхали, а утром оце таке случилося. І ми приїхали, божечку, це зрелище, вона кричить, голос по цьому зрелищу, вже вона не так убивається за це зрелище, що цього, як убивається, що нема все-таки цього хазяїна. Ми вже людям і дома строїв і облажував, і басейни, і печки робив, і ці каміни. Володимир та Марія у шлюбі прожили 49 років, та в наступному мали святкувати золоте весілля. Вона вже все ж каже, думали, доживемо до золотої свадьби, а каже, до жилища, годовщину, каже, буду тобі смерті сповняти. От вона жила за ним, вона не знала, де той газ включається, де та вода, як воду ту, нічого. Все він. З чим не обратися, завжди поможе, завжди поїде. Він ніколи не відказував. Якщо у нього було час, допомагав завжди. І вдома. Його цінили завжди. Поховали Володимира Тютюнжи на кладовищі у селі Лисогірка Запорізького району. Нагадаємо, військові Російської Федерації завдали 5 ударів з реактивної системи залпового вогню по селу Біленьке зранку 7 жовтня. Внаслідок обстрілу загинуло двоє людей. Ще двоє дістали поранень, повідомила голова сільради Світлана Зачепило. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.